де ти взяла помаду? У мами, вона тепер рідко фарбується, тому і не помітять. Хочеш? Ні, мене моя приб'є, як побачить, що я нафарбована. Пішли вже. Ну, не знаю. Моє допізнає на роботі, тому мені нормально. Мені здається, ця машина їде за нами. Не знаю, може, ми комусь сподобалось. Не видно, хто там. Дивний якийсь. Пішли. Тіло знайшли перехожі. Вон та жінка. Мабуть, жертву вдарили металевим кийком по голові. Сержант знайшов ось. Дивись. Дитячі фото. Одні школярки. Педофіл чи що? Слухай, зверни увагу. Всюди майже одна і та ж дівчина. Очевидно, він стежив за нею. Угу. Треба перевірити, чи немає її сьогодні опізнаних. Ну що ж, цього персонажа в кишені більше нічого нема, лише хлопці. Гаманця нема. Телефону нема. Тіло вже задубіло, тож, схоже, вбили вночі, коли нема перехожих. Давай, зразок візьми. Загиблого в базі даних сексуальних злочинців немає. Його відбитки пальців від ДНК теж ніде не виявлено. Дивись, нічого. Або він дуже вдало маскувався, або дівчинка його перша жертва. В базі невпізнаних трупів і зниклих безвісти дівчинки теж немає. Слухай, на вигляд дівчинці років 14, не більше. Треба розіслати фотки по школах. Десь її мають точно впізнати. Смерть настала близько опівночі внаслідок черепно-мозкової травми. Удари були нанесені шматком арматури, яку знайшли на місці злочину. Перший удар нанесли стоячи, а два інші, коли чоловік вже лежав на землі. Тобто добивали лежачого. Маш, закінчила? Є за що зачепитись? Ні, жодних слідів боротьби. Ні синців, ні подряпин. Його вбило ударом по голові, це все. Слухай, а я декого знайшла. На двох фотках, які були у жертви, є відбитки Юрія Тарабарова. Притягувався за розбій, вийшов 3 роки тому. Зараз працює вантажником у супермаркеті.
Так, мужики. Тримайте. Сьогодні будемо бухати, як королі. Юрець, а звідки лови на таку горючість? А там ти взяв, там же нема. Давай. Смачного, хлопці. Гарно відпочиваєте. Маємо право, у нас обід. А що таке? Ви когось шукаєте? Дядя. Шукаю, племінничок, шукаю. Мабуть, тебе. Ти ж Тарабаров. А я підполковник Шаблі, особливо слідчий агенція. Ти дурниць не роби, Тарабаров. Я кажу, дурниць не роби. Ви знаєте цього чоловіка? Він що, жмур? Припиніть. Це ви його вбили? Кого? Добре, зайдемо з іншого боку. Ось ця дівчина. Знайома вам? Ні. Я взагалі не втикаю. Що ви мені тут ліпите? Ось ці фотографії ми знайшли в кишені убитого вчора чоловіка. На них є відбитки ваших пальців. Не поясните, як вони там опинились? Як же? Так я і знав. Так я і знав. Добре, я розкажу. Я йшов вранці. На роботу, а ще темно було. А тут мужик лежить. Татую! Ей, мужик, ти що тут спиш? Мужик! Я думаю, він бухий, а він вже холодний. Ніфіга себе. Вибач, тобі вже все одно, а у мене труби горять. Коротше, гроші я забрав і злиняв. Але я його не вбивав. Я його не вбивав, зуб даю. Гроші я поверну. Ну, тобто, все, що залишилось. Що ще було в кишені убитого? Документи, мобільний, що? Був телефон і водійські права, наче були в гаманці. Але навіщо мені палитися з цим телефоном, якщо там цілий прес грошей був? Тому я телефон разом з гаманцем скинув у річку. Прізвище яке було на водійських правах? Блін, ну я ж кажу, що там темно було, я не бачив. Вікторович, ну навряд чи цей ваш пияк вбивця. На арматурі жодних його слідів. Лише кров вбитого. Ну а що? Вдягнути рукавички він не міг? Ага, вбив у рукавичках, а потім зняв їх обережненько і почав лазити по кишенях жертви. Так, Таня Сніжковська моя учениця. Але її зараз нема в школі. Вона захворіла. Так сказала її подруга. До речі, ось ця подруга. Анфіса! Відійди. Привіт. Ти Анфіса? А де твоя подруга Таня? Я з особливої слідчої агенції. Капітан Анатолій Дмитренко. Ну, це... Захворіла вона. От і не прийшла на уроки. А чому у неї телефон вимкнений? Та у неї просто горло болить. От вона й вимкнула телефон. Так, я бачу, розмова у нас не клеїться.
Я можу забрати Анфісу в Оса як свідка? Я не знала, що Таня не в школі. Я їй сніданок приготувала і обідала з собою. А сама пішла на роботу. Ну що ввечері, після 11-ї, Таня де була? А де ж вона мала бути? Дома, звичайно. І мені рано на роботу, я десь о 10-й вечора пішла спати, а вона ще читала. А ви знаєте, з ким Таня взагалі спілкувалася? Так, звичайно. У неї є подружка Анфіса Крилова. Вона теж відмінниця, як і Таня моя. А щоб хлопців в неї було, я про таке не чула. А ви маєте припущення, в кого з дорослих чоловіків могли опинитися Таняне фото? Фото Тані? У якогось дорослого чоловіка? Ні, я не знаю. Послухай, ну ми не можемо втрачати час. Твоя подруга зникла. Нікуди вона не зникла. Ми вчора ввечері з нею розмовляли по телефону. Її просто дістало все. І ця дурнувата гімназія, і маман, яка вже задовбалась своїми аристократичними манерами. Тобі фотку заслав, ти подивись. Схоже, це наш клієнт. Скажіть, Аня, а це фото вам знайоме? Це мій колишній чоловік. Ваш колишній чоловік? Василь Кізляк, батько Тані. Це дуже давнє фото. Тут поруч я була. Але хтось відрізав. А звідки воно? Я всі фотографії з ним знищила. Я думаю, що це зробила ваша донька. Але вона мала за щось дуже образитись на тата, щоб ось так його розмалювати. Вона не могла цього зробити. Вона його не знає. Тобто? Я сказала Тані, що її батько помер. А що мені було робити? Розповісти дитині, що її батько зрадив мені, ще коли вона була досі маленькою? Може, дівчина сильно його ненавиділа, якщо зробила таке з фоткою. Слухай, може, це Таня і сама його вбила, і сама тепер приховується? Дивись, тіло було знайдено за 3 кілометри від дому Снішковських. Це півгодини пішки. Вона могла спокійно вийти з дому непомітно і так само непомітно повернутися, поки мама спала. Анфісо, поки ти тут граєшся в партизанів, з твоєю подругою може щось трапитись. Якась біда. Ну, добре. Я скажу. Таня зустрічалася зі своїм батьком. З батьком? А де і коли? Спочатку Таня його не знала. Він сам її знайшов. І він її дуже любить. Подарунки різні робить. Все їй дозволяє. Не те, що її маман. Тому і Таня не хотіла, щоб мати дізналась.
Тримай, це тобі. Дякую. Я такі хотіла. Ну, користуйся. Це буде наш секрет. Щоб ми могли з тобою таємно спілкуватися. Ну, якщо батько її так дуже сильно любить, і вона його, то чому вона розмалювала його фотографію? Але Сентань, батько. Він зовсім інший. Красивий. Так, а хто це? Ти знаєш цього чоловіка? Так, Таня мені цю фотку показувала. Цей козел – коханець її матері. А де Таня взяла це фото? У матері? Ні, це її батько й дав. Він Тані показував, через кого вони з матір'ю злучилися. Козел, гад! Ненавижу тебе! Це через тебе! У мене немає сім'ї! Ти мені зіпсував життя! Родину! Ненавижу тебе! Ненавижу! Прошу вас. А ви маєте пройти цю процедуру. Скажіть, ви впізнаєте цього чоловіка? Так, це Вася. Зачіску змінив, але впізнати легко. А як він опинився у цьому місці? Він телефонував вам? Ми не спілкувалися. Мене більше цікавить, яким чином він пов'язаний зі зникненням Тані. Анфісо, згадай, будь ласка, який він мав вигляд? Не знаю. Не пам'ятаю. Я ж спеціально не роздивлялася. Такий він був високий, красивий. Як ви. Волосся яке було? Ні. Ось таке. А очі? Ці. А губи? Зараз подумаю. Слухай, після розлучення із Сніжковською цей Василь Кізляк повернувся в рідне Нижньопілля. Швидко ж з нього культурне пило обсипався. Угу. Дивись, а це його нова дружина. В соцмережах вона підписана як Кетрін Кізляк. Звучить гордо. Угу. Так само гордо, як і її статуси в соцмережах. Дивись, мене легко втратити, важко повернути і неможливо забути. А це вже загрозливо. Угу. Слухай, перша і друга дружина – просто небо і земля. А з другою Кізляк дітей так і не мав. Так, зате, дивись, встиг нажити непогані статки. Займався прийманням кольорових металів і вторсировини. На секундочку, він має дві квартири, будинок, ділянку землі, яку, до речі, здає в оренду, і кілька машин. Ого. А батьки в нього живі? Вони не тільки живі, а дуже навіть живі і веселі. Щомісяця до них приїздить поліція, щоб вгамувати п'яний дебош. Так що обліком моралі родини зрозуміло. Виходить, спадкоємці Кізляка – це батьки, дружина і Таня. І всі вони отримають чимало грошей і частку в бізнесі. Анно Іванівно, ось ці фото ми знайшли в кишені загиблого Василя Кізляка. Не можу повірити, що Василь так часто приїжджав до столиці та стежив за Танею. Це якийсь психоз. І Таня така нафарбована всюди. А ви ще знаєте, коли були зроблені ці фото? Так, звичайно. Ось ці приблизно на День закоханих. А ці приблизно десь два тижні тому. Таня тоді захворіла, і я змусила її одягнути цей шарф. Ви так добре пам'ятаєте дати? Звичайно. Я економіст. У мене хороша пам'ять на дати та події. Дозвольте, я піду. Раптом Таня повернеться, а мене немає вдома. Одну хвилинку. Аня, справа в тім, що ці числа Василя не було в Києві. Наприклад, у лютому, на День закоханих, він з дружиною був на Шрі-Ланці. А два тижні тому в себе на роботі у
нижня пілля. Виходить, це не він стежив за Танею? Хто тоді? Це моя донька. У сквері знайдено тіло Василя Кізляка. У кишені загиблого багато фотографій з неповнолітньою Тетяною Сніжковською. Сама дівчинка теж зникає. Виявляється, що вона донька покійного. Проте з рідним батьком ніколи не бачилася. Подружка запевняє, що Таня зустрічалася з батьком, але описує зовсім іншого чоловіка. То хто і навіщо дурить дівчину? І яка небезпека їй загрожує? Василь Кізляк справді раніше не спілкувався з колишньою дружиною, і дзвінків на її номер ніколи не було. А це подзвонив. Якраз напередодні приїзду в Київ, а потім ще раз, незадовго до загибелі. Цікаво, навіщо він взагалі приїхав? А це ми можемо запитати в Олени Акімової. Вона живе в Києві, і вони регулярно контактували з Кізляком. А працює ця пані в статус-кредиті. І там вже працює Анна Сніжковська. Ми з Анею працюємо в одному відділі. А взагалі ми з Васею знаємо ще з студентських часів. Це я їх і познайомила. Вася такий провінціал, простуватий, а вона така вся витончена. Моцарт і Бетховени. От він і закохався. Ясно. А ось ви дзвонили Кізляку. Про що ви говорили? Любив він дівчат. Аню, Таню. Хотів знати, як вони, чим живуть. А як ви вважаєте, чи міг Василь когось найняти, щоб стежити за Таною? Ну, скажімо, фотографувати її? Та ну ні, він же не маніяк. А про Аню що ви скажете? Таня могла з нею посваритися і просто піти з дому? Аня любила Таню. Щоправда, вихованням так затуркала, що та від неї все почала приховувати. Малюється, як опудало, наче протестує проти матері. Вибачте, начальник телефонує. Так. Пограбування? О, Боже, я скоро буду. Вибачте, мені треба бігти. Що трапилось? Ви ж банк пограбували? Так, наш відділ вів номерні рахунки для низки клієнтів в валюті. І сьогодні вночі всі гроші вивели. Це близько 3 мільйонів доларів. Як таке можна зробити? Ну, якщо володієш номерними рахунками і банківським ключем, то, можливо, думаю, ця інформація тримається в суворій таємниці. А ви цією інформацією володієте? Ні, я ще не доросла по службі. А чому ж вам дзвонять? Ну, тому що не можу дзвонитися до Ані. Вона сьогодні не вийшла на роботу і не бере слухавку. Саме вона вела ці рахунки. Сніжковська приховала, що вона по приїзду спілкувалася з колишнім чоловіком. Чому? Її номер більше не в мережі, і востаннє він був зафіксований у неї вдома. Відтоді тихо. Це погано. Це дуже погано. А номер Тані вимкнений? Ні. Деталізація номерів щось дала? Повний нуль. У неї серед викликів мало контактів. Телефонували одні і ті ж. Усі записані. Мама, дідусь, бабуся, Анфіса. І є тільки один незареєстрований контакт. З нього телефонували тільки Тані. Зараз він теж не в мережі. Вже Анна дуже поспішала. Речі збирала. Так, тільки телефон чомусь залишила. Мабуть, знала, що по ньому її зможе знайти хитра. Ну-ну, що там? Розряджені? Угу. Чорт, зарядки ніде нема. Слухай, подивись, може, в комп'ютері є шнурок? Нема. Ну, вона могла в автомобілі зарядку вмикнути. В них начебто нема машини. Це я зараз перевірю. Бром, слухай, перевір, чи зареєстрований автомобіль за Анною Сніжковською. Автомобіль Астіс 208 був у неї ще тиждень тому, але Сніжковська продала його жінці. Зареєстрованій в сусідньому будинку. Добре, зв'яжись з нею. А з приводу грошей, банку, щось відомо? Гроші були викрадені вночі у неробочий час.
і переведені на кілька закритих рахунків. Якщо Сніжковська причетна, то сліди можна знайти у комп'ютері або у домашньому ноуті. Добре, зрозумів. Зараз гляну. Дякую тобі. Так. На комп'ютері є програма, яка виконує банківські транзакції. І ще флешка, на якій є ключ і електронний підпис. Угу. Ці дані категорично заборонено виносити з банку. Так. Ну це вже нехай Бром розбирається. Секунду. Сьогодні вночі на пошту Ані прийшло це відео. Мамочка, допоможи! Зроби те, що вони просять, або вони мене вб'ють. У листі вказано, що зробити. Будь ласка. Вони мене вб'ють, мені тут страшно. Отже, той, хто слідкував за дівчиною, видавав себе за її батька, її викрав для того, щоб отримати гроші. Щось тут не так. Давайте ми ще раз глянемо. Так, я поговорив з новою власницею машини. Це Вікторія Савченко. Вона приятелька Анни. І що? Підтверджує, що купила машину, але Анна сказала, що поверне другий комплект ключів пізніше. Нібито вони зараз у її колишнього бойфренда на квартирі, а він у від'їзді. Та немає ніякого бойфренду. І я про те ж. А машина де? Біля будинку нової власниці, тобто за 100 метрів від будинку Сніжковських. Я її якраз зараз пригнав, і Альбіна займається. Так. Альбіна! А? Навіщо ти мене кликала? Маш, можеш допомогти мені з експертизами? Я сама не встигаю все зробити. Так, подивимось. Опа. Дивись. А ось кабель від телефону Анни. Мабуть, від хвилювання забула, коли вбивала свого чоловіка. А чому ти думаєш, що це Сніжковська вбивала? Вона могла залишити цей кабель у будь-який інший день. Так. Тільки якщо ось це не кров Василя Кізляка. Дивись. Тримай. Іду перевірю. Давай. Вони мене вб'ють, мені тут страшно. За її невербалікою я можу з упевненістю сказати, що відео постановка. І дівчинка насправді не боїться, а лише удає страх. Тобто усе це цирк. Ну, я власне так і думав. Танюшенька, потерпи. Нас чекає красиве життя. Щось ти занадто весела для жертви кіднепінгу. Може? Може, поплач? Ну, поплач, щоб правдивіше виглядав. Ну, а ну чекай, давай. О, клас. Ну, поплач. Ну. Це виходить, що Анна Сніжковська сама вигадала весь цей план і вбила свого колишнього чоловіка. Ну, навряд чи сама. Думаю, тут є спільник. Відео зняли, щоб виправдати викрадення грошей, начебто, щоб врятувати дочку. Анна вночі переводить гроші, а потім вони просто зникають. Слухайте, навіщо так складно? Якщо вона сама все організувала, то навіщо так підставилася із втечею? І головне, до чого тут колишній чоловік? Я зарядила телефон Сніжковської. Перед тим, як він розрядився, Анна кілька разів намагалася додзвонитися Тані. І лише потім набрала швидку. О, навіщо вона дзвонила Тані, якщо сама все організувала? Слухайте, треба з'ясувати, навіщо вона дзвонила швидку. Кров в машині Анни Сніжковської належить Василю Кізляку. Отже, вона таки вбивця? Ні, Оль, вона не тікала. Вона у лікарні. Викликала швидку і збирала речі для госпіталізації. Вона там переховувалася? А це навряд чи. У Сніжковської четверта стадія раку підшлункової залози. Їй потрібна хіміотерапія, але, скоріше за все, це підтримувальна терапія. Шансів на одужання в неї немає. Значить, тікати вона не збиралася? Вона збиралася вмирати. І не хотіла залишати дочку без копійки. Спадщини в неї ніякої, лише іпотека на квартиру на 10 років. Скоріше за все, уся ця історія для того, щоб приховати причетність Тані.
спільник Сніжковської, вірогідно, мав би перевести гроші в готівку і підтримувати Таню, коли її матері не стане. Але хто її спільник? Слухай, якщо це якась випадкова людина, яку Анна знайшла у Віччі, то дівчинка наразі у смертельній небезпеці. Так, погралися в татуся, та й досить. Давай мені телефон, який я тобі подарував. Навіщо? Він занадто дорогий для такої шмаркачки, як ти. Я не хочу бути з тобою, я хочу додому. Ти маєш бути з татусем. З батьком тобі бути найкраще. А потім ще й мама підтягнеться. Я не хочу за кордон, я хочу додому. За кордон? Забудь! Ти ж сам казав. Ти тупа? Я не твій батько. Твій тато вже давно у морзі лежить. Невідомий знайомиться зі школяркою Тетяною Сніжковською і видає себе за її батька. Натомість справжнього батька дівчини знаходять вбитим. Її смертельно хвора мати Анна отримує відеоповідомлення, де Таня благає виконати умови викрадачів. Тієї ж ночі жінка переводить гроші з банку на вказані злочинцями рахунки. Хто ж викрав дівчину та чи встигнуть агенти знайти її живою? Від стресу мені стало гірше. Лікарі мовчать, але я розумію, мені недовго лишилося. Ви що з'ясували про Таню? Тобто до суду ви можете не дожити? Якого суду? Ви імітували викрадення своєї доньки. Украли гроші клієнтів. Вбили свого колишнього чоловіка. А що, не шукаєте її? Думаєте, я все влаштувала? Подивіться відео у мене на пошті. Їх хтось тримає під замком. Дивились. На свідомому підставу вважати, що Таня бере у цьому участь добровільно. А навіщо вбивали Василя Кізляка? Якщо я все розповім, ви будете шукати Таню? Я вас слухаю. Я все зробила заради доньки. Зрозумієте? Її батько грубий, неотесаний селюк. Він слухає шансон, п'є пиво зі своєю вульгарною дружиною. Моя Таня вирісла на класичній музиці. Вона пише картини, вона грає на фортепіано. Вона має отримати хорошу освіту. А що з нею буде, його нижня пільня. Це доля Танюхи Кізляк, не Тетяни Сніжковської. От. Я не знаю такого. А знайомих Сніжковської знаєте? Бойфренди, залицяльники. Не чула я, щоб в Ані були якісь романи. А ви знаєте, що Анна смертельно хвора? Знаю. Це я сказала Васі. Він батько і має право знати, що його дитина може в будь-який момент залишитись без матері. Але якщо Анна не збиралась сказати це колишньому чоловіку, у кого не збиралась лишити Таню? Ваня є батьки, гідні люди, тільки живи далеко за містом. І як вони на одну пенсію будуть виховувати внучку і виплачувати іпотеку? Тому і подзвонила вас. Ну, логіка Сніжковської жахлива, але зрозуміла. Таня не знала свого батька, а отже росла без нього в абсолютно іншому середовищі. Так, для Тані потрапити в світ кізляків після смерті мами – це змінило б її життя. До того ж, Кізляк інших дітей не має, а отже, від доньки не відмовився б. І Анна про це знала. Ну і плюс після смерті батька Тані дістається частина спадку, тому питання грошей було б вирішено. Думаю, Анна вигадала свій план на ходу, коли Кізляк їй подзвонив. Сказав, що знає про хворобу і хоче заздалегідь познайомитись з донькою.
Ну, а потім вступив в силу закон самозбереження. А точніше, збереження доньки. І вона вирішила позбутися кізляка. Не хвилюйся ти. Все в Танюхі буде ніштяк. Ще червоною ікрою по чорній малювати буде. До мене тільки зараз дійшло. А що ти ото? Логічно, що заради доньки вона і викрала гроші клієнтів. Логічно. Але Сніжковська переконує, що ці гроші її примусили привести на чужі рахунки. Вона не крала їх для себе. І вбивство кізляка вона визнає. Який сенс їй брехати? Вона ж помирає. Я пробував відслідковувати, куди пішли гроші. І після першої транзакції їх ще кілька разів дробили, а потім перенаправляли. І тому відслідкувати їх нереально. То ви думаєте, дівчинку дійсно викрали? Той, хто її викрав, представився батьком. Спробуй задурити дитині голову, і вона все зробить добровільно. Ми зробимо вигляд, що тебе викрали, і пошлемо їй відео. Але ж це чужі гроші. Маму посадять, а я так не хочу. Не посадять. Вона покаже їм це відео. І всі зрозуміють, що вона так зробила, щоб врятувати тебе. А потім ми разом течемо за кордон, і нас чекає красиве життя. Подорожі, розваги. Ну це ж круто, коли в тебе купа бабла. Ось остання надія вирахувати того, хто стежить за Танею біля школи. Я зробив запит на відео з камер спостереження, які виходять на шкільне подвір'я і на вхід. Нічого. Я хтось підозрілий? Поки нічого. Люди, машини. Але стій. Оце машина Акімової. Найкращої подруги і колеги Сніжковської. Вони працюють в одному відділенні банку, і Акімова знала, що у Сніжковської є доступ до іменних рахунків. Ти здуріла! Я на це не підписувався! Я мав дістати лише ноутбук! І що вийшло? Я не можу її вбити! Ви помилилися номером? Телефон! Громадянка Акімова вас затримано за підозрою викрадення дитини. Пішли в машину. Ром, пробий номер телефону, яким щойно розмовляли з цією трубкою. Слідкували за Сніжковською. Слідкувала? Ну, у вас і лексикончик. Я просто робила фотографії Тані для її батька. Йому потрібні були нові знімки. Де мені їх було взяти? Ну, так поїхали б до Анни додому. І сфотографували б. Ви ж подруги. Де дівчинка? Так, Боб. Номер абонента зник з мережі, вимкнувся в зоні дачного кооперативу «Зимовий». Точніше сказати не можу, але він невеликий. Там вулиць 5, не більше. Я поняття не маю, де Таня. І звідки ви взагалі взяли, що я до цього причетна? Наші експерти знайшли в соцмережах вашу переписку з Василем Кізляком. Саме ви були тією самою коханкою, яка розлучила Анну і Кізляка. Але Анна про це так і не дізналася. Це що, злочин? У в'язницю мене за це посадите? Добрий вечір. Вибачаюся, ви не бачили цього чоловіка? Стоять!
пистолеты! То все Ленка вигадала, ви розумієте? Я не хотів ображати Тетяну. Вона почала кричати, що вона хоче додому, я її легенько вдарив. Але вона впала і все. Так розказуйте про ваш план, і, можливо, вам зарахується щиросердно. Я розповім. Я мав втертися в довіру під виглядом батька до Тетяни, щоб проникнути в будинок до Сніжковських. Там я мав викрасти ноутбук з банківськими рахунками і з флешку з ключами. То ви що, не планували викрасти Таню? Ні. Нам потрібні були лише банківські рахунки, щоб перевести гроші. То Лена знає, як це робиться. Але вбивство Кізляка нам сплутало всі карти, тому що справа потрапила до вас. Це яким вона казала вбити Таню? Лена? Я ж не міг. Це ж дитина. Я просто думав, що її відвезу, вона прийде до тями, де піду собі додому. В мішку? Непритомна і на холоді? Так, Маш. Добре, дякую, зрозуміло. Ну що, Тетяна прийшла до тями, і тепер вона все нам розповість. Я не знаю, як мені доживати з цим гріхом на душі. Як тепер дивитися Тані в очі? Але у вас ще є трохи часу, аби донька